Загальноосвітня школа номер 52. Протягом 8 років тут навчався Ігор Шаврієв. 18 квітня поблизу села Широкіне мобілізований військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади підірвався на фугасній міні. Через 5 днів чоловік помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Пам'ять воїна вшановують хвилиною мовчання. Символ нашої подяки, нашої шани всім, хто захищає свою землю. Свого колишнього учня згадує вчителька англійської мови Тетяна Крісанова. Його сестра навчалася у мене в класі. І я бачила, який він був відповідальний хлопець, піклувався завжди про неї, допомагав. Що стосується навчання в школі, навчався добре, займався спортом, приймав участь у багатьох змаганнях, тому що ми ходили, як сестричку Олю я водила на змагання, які відбувалися у нас в спортивному залі, і вболівали за нього. Володимир Поліщук – військовий 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Особисто Ігоря Шамрієва не знав. Говорить, прийшов на відкриття дошки з патріотичних міркувань. Для школи це пам'ять, тому що діти мають пам'ятати, завдяки кому вони можуть і мають право, і можуть тут збиратися, висловити свої думки, завдяки кому чисте небо і право навчатися, право творити свою країну, творити свою історію. Відкривають меморіальну дошку з портретом Ігоря Шамрієва його батьки. Вважаю, що це символ. Символ пам'яті про всіх бійців. Тобто вони всі герої і ті, ну, ці вони загинули, ну, так склалося. Але і ті, котрі живі, котрі захищають. І дай Бог, щоб вони повернулися всі додому. Вони всі достойні пам'яті, шани і поваги. Тому що вони взяли на себе, беруть на себе важку ношу. У загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова вшановували пам'ять Артема Джубатканова, який загинув 31 липня 2014 року на Донеччині під час штурму міста Шахтарськ. Йому було 24 роки. Про лейтенанта 25-ї окремої десантно-штурмової бригади розповідає побратим Олексій Бобильов. А таком не говорять, а таком починають. Про таке не говорять, про таке тільки згадують. Таке залишається тільки у голові. Таке залишається тільки у душі. Але можу сказати тільки одне. Завдяки таким, як Артем, ми досі стоїмо тут. Я стою. Ті, хто носить форму, також досі стоять. Шкільний колектив вшанував пам'ять колишнього учня закладу піснею. Сьогодні наша школа в турботі і печалі. Скорботі, вибачте, і печалі. Але завжди кожного ранку тепер ми будемо вітатися з Артемом, кожного дня прощатися. Він буде жити з нами в наших серцях, в серцях наших дітей. Є повага до пам'яті мого сина. Дякую директору школи, вчителям, які пам'ятають про мого сина, де він тут навчався. Олена Джубатканова згадує, син хотів стати військовим і написав про цю мрію у шкільному творі. Лист оповідання були, писали діти. Артем написав, що я дуже хочу бути військовим, хочу мати дуже гарних друзів, хороших, хорошу дружину, хочу бути десантником. Так мрія його і збулася. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.